Життя без обличчя. Яке воно, уже точно знає трирічна Аріна Литвин із Черкас. У дівчинки вроджена пухлина обличчя та шиї. Її лице понівечене рубцями та рештками новоутворень. Та позбутися їх Аріна має всі шанси. От тільки коштів на це в родини дівчинки немає. Велика перемога маленької дівчинки – це перший виступ Арінки у садочку. Про нього вона мріяла відтоді, як почала ходити. Два. Яка? Та. Три. Скільки тобі рочків? Три. А це Арінка вдома. У свої три рочки вона вже рахує та вчиться читати. Так намагається наздогнати однолітків, бо майже все своє життя провела у лікарні через вроджену судинну пухлину обличчя та шиї. Ми боролися за це життя, ми не розвивалися. У нас було погіршення дихання, ми не могли самі харчуватися. От пухлина не давала рубці на обличчі. І також глибокі компоненти пухлини залишилися. Вони проходять поруч з лицевими нервами. Оперувати в нас на Україні – це дуже небезпечно, тому що може призвести до паралічу обличчя. Десятки операцій, сотні болючих процедур та місяці у лікарняних палатах. І це все Арінка витримувала з недитячою мужністю. Завдяки потужному лікуванню у дівчинки відкрилося друге око та навіть почала зменшуватися пухлина. От тільки не рубці. Через них життя Арінки та її родини перетворилося на суцільне випробування. Хвилювалися, що ми не заразні, чи що це таке. Ну, різні ситуації. На майданчиках бувають, забирають дітей від нас. Це дуже боляче переносити. Знаєте, увагу оточуючих. Ну, просто дуже боляче знати, що є технології, є можливості покращити ситуацію, а сам ти не можеш нічого з цим зробити. Подарувати Арінці нове обличчя погодилися німецькі медики. Та не безкоштовно, каже мама. Організацію цього лікування нам потрібно 15 тисяч євро. В нашій ситуації ну, це просто неможливо. Звертаємося до всіх небайдужих людей допомогти нам в цій боротьбі і дати нашій донечці шанс. Шанс на майбутнє. Чи матиме Арінка такий вартісний шанс на нормальне майбутнє, залежить лише від того, як швидко її родина збере необхідну на лікування суму. Інакше побороти тяжкий недуг крихітці ніяк не вдасться. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка новини.